величезне спасибі проєкту «Східна Європа», цьому фонду і керівнику програми пані Тетяні Данилів за ту допомогу, яку ми сьогодні отримали для внутрішньопереміщених осіб і для людей з інвалідністю в нашій громаді. Це є продуктові набори. І це дуже важливо, що наші партнери, наші друзі підтримують нас, підтримують громади, підтримують біженців, які залишили свої домівки, які шукають тут пристанище. Також хочу подякувати голові асоціації Агенції розвитку ОТГ Прикарпаття пану Ігорю Довіраку, також виконавчому директору, який сьогодні особисто приїхав, привіз допомогу пану Ігорю Мельничуку. Для нас дуже важлива ваша підтримка і ваша допомога. Ми і до цього часу мали спільні проекти, але вони були більше спрямовані на міжмуніципальне співробітництво, на співробітництво між нашими громадами, зокрема громадами Східної Бойківщини. Це були більше такі розвиткові проекти. А сьогоднішній проект, сьогоднішня допомога якраз націлена на підтримку біженців, на підтримку внутрішньопереміщених осіб. І це, власне, соціальний проект. Дуже приємно, що асоціація наша, ОТГ Прикарпаття, підтримує надалі громади, і за це велика вдячність. Ми виграли грант у розмірі 380 тисяч гривень, оголосили конкурс і провели закупівлю продуктів, а наші волонтери ці продукти поскладали в коробки. Відповідно, сьогодні ми їх розвозимо по громадах, роздаємо людям. У нас була така ідея, щоб окрім того, щоб підтримати ВПО і громади, дати певний запит, стимул, попит на продукти вітчизняного виробництва і таким чином підтримати тих вітчизняних виробників, які сьогодні у нас працюють. Тому ми свідомо відмовилися від імпорту. Насправді до відбору самих продуктів підходили, можна сказати, так конкурсно, збирали пропозиції, оцінювали ці пропозиції, щоб не просто була крупа, а щоб ця крупа була якісною. Тобто ми отримували пропозиції, їх відповідно оцінювали, якість, вигляд, скажімо, ну і звичайно ціна. У нас здійснюється постійне звітування, постійний контроль щодо якості і вчасності виконання. Ми надаємо інформацію, що от є в нас вже від таких-то наших друзів, партнерів, донорів, меценатів допомога. Можете приходити, можете отримувати і так далі. Ми вже бачимо, ну, за цього півроку знають наші працівники, які люди найбільш вразливі. Ми отримуємо цю інформацію від наших старост, від наших сільських населених пунктів. І відповідно ми чекаємо цих людей, вони приходять і отримують цю допомогу.